Чи обов'язково працівник має відпрацювати 14 днів при звільненні? Тема актуальна як для роботодавців, так і для працівників. Обов'язково додивіться відео до кінця, бо тут є багато нюансів, які я розповім у відео. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. На практиці я неодноразово бачив, коли працівник намагався звільнитися, або працівника звільняли, і йшла мова про відпрацювання 14 днів при звільненні. Хочу детально в цьому відео розповісти про ці 14 магічних днів, або про 2 тижні, які має права на ці 14 днів роботодавець, які має права працівник, щоб всі детально знали, як їх застосувати на практиці. Трудове законодавство дає працівнику право і гарантію звільнитися в будь-який момент, коли цього бажає працівник. Проте для роботодавця таке раптове звільнення працівника вплинуло би на певні виробничі процеси, і роботодавець не зміг би, наприклад, надавати послуги чи продавати товари, так як він робив це до того. Тому для роботодавця є певна гарантія, що якщо працівник звільняється самостійно за власним бажанням, він зобов'язаний повідомити такого роботодавця за 2 тижні до моменту звільнення, тобто за 14 днів. Це є обов'язок працівника. Тобто, простими словами, законодавство каже, що це не 14 днів, які обов'язково відпрацювати, це 14 днів, тобто 2 тижні, заздалегідь працівник повинен повідомити роботодавця, що він піде, і що роботодавцю потрібно шукати якусь альтернативу замість нього, щоб трудова функція продовжувала виконуватись. І якраз на цьому етапі виникає інше наступне логічне питання. Чи можна якось не відпрацьовувати ці 14 робочих днів, чи завжди у всіх випадках обов'язково відпрацювати 2 тижні? Тут насправді є 2 аспекти. Законодавство передбачає перелік надзвичайних умов, тобто форс-мажорних обставин. Якщо працівник повідомляє про ці умови роботодавцю, то роботодавець зобов'язаний відпустити працівника в той момент, коли працівник того сам бажає. Перелік цих умов не є вичерпний, але він є наступним. По-перше, це коли працівник вступив до вищого навчального закладу. По-друге, це якщо працівник переїжджає жити в іншу місцевість або переїжджає його дружина або чоловік. По-третє, це вагітність. По-четверте, це якщо працівник здійснює догляд за дитиною до 14 років або здійснює догляд за дитиною з інвалідністю. Наступне – це вихід на пенсію. Якщо особа здійснює догляд за хворим або особою з інвалідністю на першій групі. Також роботодавець зобов'язаний відпустити працівника, якщо працівник йде на іншу посаду, де його прийняли на конкурсних умовах. Цей перелік причин, він не є вичерпний, тобто може бути доповнений працівником, якщо працівник дійсно пояснює і доводить роботодавцю, що ця причина є поважною, то роботодавець має право відпустити його без відпрацювання 14 днів, і це буде звільнення за бажанням працівника без відпрацювання 14 днів, тобто по поважній причині. Проте може бути також і інша ситуація. Працівник заявив, що він хоче звільнитися, а роботодавець розуміє, що йому нема сенсу тримати цього працівника 14 днів, робота і так буде нормально виконуватися без нього, працівник і так вже не буде працювати так ефективно, як це було до того, тому хоче відпустити його зразу. Що робити в таких випадках? А в таких випадках в більшості звільнення проводиться за угодою сторін. І якраз датою звільнення є момент укладення угоди між сторонами, тобто звільнення за спільною згодою. Також є деякі інші питання, що стосуються звільнення і відпрацювання 14 днів. Саме важливе питання для роботодавця – чи потрібно за ті 14 днів платити зарплату, платити податки та здавати звітність. Так, потрібно це все робити. Законодавство не звільняє вас від здачі звітності, нарахування зарплати чи відрахування податків за такого працівника, якщо він йде з роботи. Тобто він, по суті, рахується як повноцінний працівник, такий же самий, як і той, який не написав заяву на звільнення. Більше того, якщо ви не шукаєте людину на вакантну посаду і протягом 14 днів не знайшли іншу людину, то такий працівник має право відкликати свою заяву, і ви не зможете вигнати його з роботи тільки за
його власним бажанням він зможе піти. Також є й інше питання, яке часто зустрічаю, станом на зараз реальності такі, що тіньова зайнятість досить поширена. Відповідно, працівники, які неофіційно оформлені, досить часто заявляють: «Все, мене завтра не буде, шукай собі когось іншого як хочеш, я завтра не прийду, відпрацьовувати 14 днів не буду». Чи можете ви якось вплинути на цього працівника? Справа в тому, що, самі розумієте, тіньова зайнятість, вона є неформальною. Ні у вас нема впливу на цього працівника, ні в нього на вас, по суті, нема впливу. Звичайно, що цей працівник може написати заяву в Держпрацю і ініціювати перевірку вашого підприємства, але вас нема куди написати заяву на цю людину. І заставити її відпрацювати 14 днів вас не вийде. Якщо ви маєте дійсно важливий виробничий процес і не хочете його переривати, то щоб мати якийсь вплив, щоб ця людина раптово не пропадала, то єдиний спосіб – це, звичайно, що оформляти таку людину офіційно. Тобто, по суті, виходить, чи відпрацює працівник 14 днів, чи не відпрацює, це залишається на його совісті. В принципі, при неофіційній зайнятості, так само, як і заробітна плата і виплата цієї заробітної плати, вони теж повністю на вашій совісті, без жодних трудових гарантій. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви розкрили собі нюанси про ці 14 днів, які обов'язково потрібно відпрацьовувати. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене за запитом є на цьому відео. Обов'язково ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Побачимось з вами в наступних відео, попереду багато цікавого.